перший у цьому навчальному році у школах міста пролунав дзвоник – невід'ємний атрибут Дня знань. Цьогоріч за шкільні парти вперше сіли майже 4600 вінничан. Готові здобувати нові знання, вони вже побували на своєму першому уроці. Ми маємо гарні надії, сподівання дітей і готові до усіх цих сподівань, мрій, надій реалізувати їх у життя у новому навчальному році. Але день 1 вересня – свято не лише для школярів, але й для меншої малечі. Адже сьогодні відчинились двері і в садочках. Це початок нового навчального року, це початок нових знайомств, дітки приходять, які були і які нові. Тобто це свято для діток так само в дошкіллі, як і в школі. І поки школярі уже починають приміряти свої портфелики, дошкільнятка дають інші майстер-класи. Наприклад, демонструють уміння самостійного взування. Ти можеш ногу опустити? Ні, пусть. Опа, здорово! Та не думайте, що все так просто. І ще одна обов'язкова задача для дошкільняти – як мінімум запам'ятати ім'я нянечки. А воспитательницю? І це не єдина наука, якою дітлахи підкорюють садочки. Сучасні діти у новий навчальний рік йдуть з особливим багажем знань, адже дехто навіть уже освоїв англійський алфавіт. A, B, C, D, A, L, D, K, A, D, K, M, N, P, Q, A, S, T, V, W, X, I, N, D. Отож, кому вчити теорему Піфагора, кому гризти легші граніти, для усіх новий навчальний рік вважаємо відкритим. Дар'я Хижнякова, Олександр Петров, Валерій Шпак. Новини телеканал Еверест.